Свидетеля померла. На тобі? На мені прям. Це був дуже старий і немічний. Смієтеся, це сумна історія. Ні, це реально, у мене був дуже важкий період мого життя. Людина, яку я не знала. Ти трохи хоч був трошки більше, менш легковажений. Я не здивована, що сталося з тобою. Я йшла по вулиці, дуже зажурена, у мене тато якраз був в лікарні. Блін, це взагалі не смішно. А ти додумала, чого вона журиться? Я була біля Матінки Божої в центрі. А тільки в центрі тусується ця матінка. Я була біля Матінки Божої, я йду. У Львові. І напроти мене йде людина. А я йду, я вся в задумі, не бачу цей. Іде людина, і я думаю, боже, білий день, а жара піздець. Я думаю, білий день, а він вже бухий. Бо чуваком просто закачує. І отут ми ми прям наближаємося максимально одне до одного, і він падає. І я падаю. І він помер в результаті. Я викликала швидку. Він частково впав на мене. А ти впала від того, що він тебе зачепив? Він був дуже великий і мертвий. Трошки розслаблений. Мені здається, що він, я не знаю, від чого він помер, тому що насправді, може, він впадав за тобою. Я не знаю, чого я так нелегке розказую це, тому що для мене це був ужасний досвід. Це прям можна зарахувати до того, що люди називають досвідом, коли людина помирає на тобі.